про запровадження нових санкцій проти Росії та співпрацю в оборонній сфері. Говорили сьогодні лідери України, Литви та Польщі. Президенти зустрілися із особовим складом Литовсько-Польсько-Української бригади імені гетьмана Костянтина Острозького. За подіями у Любліні стежить наш кореспондент Марта Шикула. Маємо можливість говорити з нею наживо, дізнатися всі подробиці. Отже, Марто, вітаю, тобі слово. Вітаю, Яно. Зустріч лідерів трьох країн тривала з півгодини. Головною темою розмови була ситуація на сході України, у Керченській протоці та українсько-польсько-литовську співпрацю в оборонній сфері. Президент Польщі Анджей Дуда та президент Литви Даля Гірі-Баускайте вкотре озвучили свою підтримку Україні у нелегкі часи. Зокрема, президент Литви заявила, що Вільнюс запропонує ввести додаткові санкції щодо Росії, якщо вона не буде продовжувати агресивну політику щодо України. Як заявила Даля Гірі-Баускайте, наступного тижня Євросоюз має оголосити, скільки людей у чорному списку після захоплення українських суден у Керченській протоці. Далі пряма мова. Ми усі знаємо, що ми сильні, коли ми разом, коли між нами панує згода і дружба, коли ми спільно стоїмо в одній шерензі, тоді до нас є повага. Останніми роками дуже багато фактів агресії. Наші солдати разом служать, вдосконалюються і показують, що це єднання між нашими суспільствами, державами і народами. Це дуже символічно, що ми зустрілися там, де 450 років тому було створено Річ Посполиту двох народів. Тоді виклики були такі самі. Я знаю, що означає єднати свої сили і боротися із зовнішньою небезпекою. Сьогодні ми зустрілися із тристоронньою бригадою, яка була створена для того, щоб показати всім, що ми розуміємо свої можливості і можемо допомагати Україні різними способами. Голова України заявив, що сподівається, що міжнародний тиск, зокрема й через введення нових санкцій на Російську Федерацію через агресію проти України, буде посилено. Оборонний саміт відбувався на території штаб-квартири бригади Литпол Укрбриг у Любліні. Зараз тут перебуває понад 1000 військових східної бригади трьох країн, зокрема 500 з них – це українські вояки, більшість з них брали участь у праці об'єднаних сил. Лідери трьох країн, міністр оборони та міністр закордонних справ зустрілися із особовим складом бригади. Командир доповів президентам про те, чим зараз займається бригада та про її готовність виконувати миротворчі оборонні місії. Нагадаю, що цю бригаду було створено у 2015 році для участі у міжнародних та гуманітарних операціях під егідою міжнародних організацій. Зокрема, Петро Порошенко заявив, що створення цієї бригади – це частина модернізації українського війська, яке так необхідно для вступу в НАТО. Далі пряма мова. І сьогодні наша бригада – це є перша ластівка, коли ми робимо зміни і модернізацію наших Збройних сил відповідно до стандартів НАТО. Ми ділимося тим бойовим досвідом, про який сказав пан президент Дуда, і це є зміцнення бойових спроможностей Збройних сил для надання відсічі агресору. Після оборонного саміту Петро Порошенко заклав капсулу під будівництво пам'ятника праведнику України блаженному священномученику отцю Омеляну Ковчу, який рятував євреїв від знищення під час Другої світової війни. У мене все.